Добрий вечір, пані та панове. Студія Майнкаст, ESL Impact League, третій сезон Дивізіон Європа, опенінг серія. У нас одночасно навіть опенінг раунд, тому що до часу ще два матчі пройдуть, а ми висвітлюємо фердомен найцікавіше. У мікрофону для вас це також працює Дмитро Бамбіні. Так, перший день у нас технічні проблеми, все ж трохи нас спробують нас догнати, але ми швидше. А Джуліано непогано так приймає Ангелку, це вже мапа нюк, вибір якраз от Джевелін. Ну і вони виграли пік опонента, Міраж і таким достатньо розгромним рахунком. Ліна, так, тут часно, тут саме екшен починається, Кьоса приймає двох гравчин, двох опоненток і виграє пістолетку для колективу G2 Оуя. 16-7 закінчилась перша мапа, мапа Міраж, який перший блін комом вийшов у нас для перший млинець, навіть так правильно, комом вийшов для гравчин із колективу G2O'я. Джуліано одразу таку цікаву, нетривіальну позицію займає для себе, щоб контролювати вулицю. Красуля, дуже такий, дуже цікавий мув з дверями. Віку не влучила у манку. Лише тільки відповідь отримала трохи на горіх із Фамасу, Джуліана. Так, Ліна. Так, поїхали, чатик, поїхали. Кьоса приймає рампу. Єдина гравчиня G2 в мерчі команди грає. Все так по-домашньому. Так. Полетіло в нас від захисту. Ще також вже і відгрузили навіть Ханці. Ну і Ліна могла знімати Кьосу, але Кьоса виживає. Квадрокіл від українки в цьому раунді. Ну і можемо рухатись далі. Дві втрати є в нас у Джевелін. Так, у нас тут Красуля відповідає по лінії. Ханку запускають. Крася, все ж не... Ну, все ж АК-47 сильніше фармгана у будь-якому випадку, але це велика дуже втрата хелспойнтів. Ще хаєшка підірве Ханку. Все ще Ханка, як побачила хаєшку, реакція просто безцінна. Так, я типу, ну, блін. Ну, і тут Віку ще розібрали на вулиці на запчастини. 3-0. Швидкі 3-0 і поїхали. Оце простріл. Так, да, буває. Ну що, дігл для Леті. Бачимо, пешка для Ліни, армор, Ангелка з бомбою, Віку 0-3. Іде так найн. Навіть беруть до 2000. Бай до 2000. Змогли собі організувати джавеліни. В той час вже починають дуже заможними ставати. Захист. Ух, у нас тут манка трохи не... Трохи не проспала вже вихід через дах, але знімає ще й Ангелку, хоча Ангелка змогла зробити мінус по красі. Заз, манка знову вривається просто повністю по вулиці. І це 4-0 за захистом. І, якщо чесно, бачимо, джавеліни не чекали такого супротиву. Тепер знову бай за ВП. Ну і, мабуть, один з вирішальних раундів початку першої половини. Ми вже зможемо зафіксувати чи шалену перевагу G2 на старті, чи в нас джавеліни почнуть для себе теж як у серію. Ну, Леті, Віку, все ще з нулем. Але нічого. Сподіваюся. Ау. Фірмові молотови.
Я розумію, це під смок ставилося, але все рівно, що це було. Добре. А Леті отримала від манки. О, у нас там контент навіть для влогів навіть зараз знімається, позаду Віко оператор зі штативом проходить. Ну, бачимо, зразу лайв-контент робиться. Принципові зустрічі. До речі, якщо оцінювати шанси, то, звісно, G2 є також фаворитами групи. Мені здається, вони не претендують на... Взагалі тут ніхто в групі не претендує на перше місце, окрім Джавелін. Але формат Європи змінили в цьому році, тому що 12 команд, а не 8. І виходить, перші місця груп виходять напряму на Global Finals у Далласі. А другі місця між собою розіграють третій слот на Десайдері. Тому, якби, вакантне третє місце. Опоненти такі, проти яких можна грати, але не, ну, якщо Міраж не закидувати так, як вони робили на першій мапі. 3 в 3, бомба встановлена. От вам і байраунд повноцінний від Джавелін. Одразу навіть смок трохи допоможе зараз. Ханці, ні, не допоможе. Ангелка мінус манка, ще й мінус Ліна. Ангелка буде приймати двох останніх гравчинь, але Нік, Йоса, точніше Красулька, робить мінус по Польці. Та... Їдемо далі. 5-0. На жаль, байраунд не вийшов. Трохи організаційні питання треба було вирішити. Тому, вибачте, трохи замовчав. Так, ну що, полетіли в нас простріли. Мінус Джуліана, Байф 5, АК-47. Вже немає ані є гранаткіс, вибачте. Ангелка має хаєшку та флешку. Заходять потроху знову на плент Б. Бачите, пол... Ну, більш вразливий плент зараз в захисті G2, ніж грати через вулицю на А. Ханка знову на встановленні. Ситуація більшість для Джавелін. Одразу така... Оу! А це занадто легко для Віку була. Дала інформацію ще по одній опоненці. Бачить також Красулю. І може останньо допрацьовувати манку. Ну, раунд імені Вікторії. 3 фраги. Причому... Великий обсяг інформації, навіть якщо втратили б снайперчиню Наві в цьому моменті, вже плент готовий були б на бомбі відігравати. І партнерші по команді. Реплей, дивовижна робота, просто проспали в нас Віку. Ну і летимо далі. Леті все ще з нулем. Йоса 10 на 1. А це шалено вже в нас наша співвітчизниця показує. Ханка. Проходить-то далі. Джуліана мінусує в нас Ханку. Одразу ж Віку зас. Побили на мінуси. Чи тут дві українки? Так, Кьоса, яка з 2015 року проживає у Польщі, та Манка. Ну, Манку, я думаю, ви знаєте з трансляції Майнкасту, вона коментувала, хостом студії аналітики була. Не один рік провела у студії, ось тут вже, ну так, минулому році здебільшого вже кар'єрі гравчині приділяла увагу. Звісно, перші півроку було взагалі не до цього, але от на другий сезон вона грала з колективом MVP, також коментувала фінал сезону разом з нами, всіма зі студії. Фінал був класний, дуже цікаво саме від неї слухати про жіночі КС. Ну і тут поки що, але з дому грають в нас гравчині, хоча відос вони, анонс разом випустили. Я думав, що у них буде буткемп, але от бачимо, вирішили в домашніх умовах
карти гравчині, той час як от на шостий раунд бере для себе G2 Оуя, а от навіть Джевеліс перший тайм-аут, Альцест буде якось фіксити роботу своїх дівчат, ну, знаходиться на буткемпі. Звісно, під початок сезону, я думаю, якщо коли вже будуть розуміти, що в них гарантоване перше місце є, швидше за все, вже останні тури будуть догравати з дому, як у минулому сезоні, але ось тут подивимось. Полюбляють буткемпи в нас Джевелінс, багато часу проводять. Так, і зараз є 12 колективів жіночих. Дивись, а дивізіон Європа складається з 12 команд. 8 заінвайчених, 4 з кваліфікації. І, але по кваліфікаціям, якщо подивитися, ось тобі я скину, давай зараз лінк у чат, друже. І ти можеш там по вкладках, там Open Qualifier, просто переглянути, скільки команд. Тому команд немало, але знову такого рівня, достатнього рівня, ну, 12, умовно кажучи. Тому що з Open Qual, в принципі, я слідкував з моменту відкриття реєстрації на кваліфікації за усіма командами, які реєструвались, то... Звісно, якраз ті 4 команди, ну, добре, не 4, а, хоча ні, там 4 команди, які повинні були пройти, пройшли, там ще 2 польських колективи були, але їм не вистачило. Тому я б сказав би зараз на професійній європейській сцені, ну, є колективів 15 максимум. Ось. А південноамериканська сцена більш щільна, там в Бразилії більше 20 колективів, це таких, які... приймають постійно участь, але от тим дивізіон залишили 8 команд. Сподіваюсь, там на четвертий, хоча вже навряд чи на четвертий сезон будуть носити зміни, хоча б кількість слотів я б для Південної Америки збільшив би. Там Північна Америка, в принципі, як і в чоловічому, грає півтори організації і інше все мікси. Але тут на той час, на Б-плен знову заходять джевеліни, леті настановлені бомби. Кьос 11-1 іде просто неймовірно. Ну і тут нас треба ретейкати. Все ж 5 гравчинь є. То Віку Леті та втратила, вона підставила сама себе спеціально, щоб трохи виграти час для Вікторії, але тут же виделку роблять для останньої Ліни. Ліна в нас, але ну ні, це такий дзеркальний в нас ситуація до Міражу починається. І це рахунок 7-1, Джуліана на дефюзі і максимально спокійно. Звісно, Джуліана свої 29 років максимально зважено діє, максимально спокійно. До речі, тут такий цікавий факт, вона ж зробила на декілька років у Valorant. Вона от за CSGO 2010 по 21 рік Джуліана виграла 47 тисяч доларів призових. За 2 роки у Валоранті вона виграла 46 тисяч доларів. І, до речі, вони ж, вона відзначилась як один з найкращих гравчинь за G2 Valorant ростеру на VCT 2022 серед жінок. Лан був такий цікавий, і вони програли в фіналі Shopify Rebellion. 180 тисяч золотали для себе, і там ZAS також брала участь у жіночому ростері Valorant, але пішла трохи раніше. Ну і виходить, от знову об'єднались дві постійні тіммейтки, ZAS та Джуліана в ростері по CSGO. 31 рік з Зайнап, турки. Ну і ось так от. Прикольно було вчора анонс G2. По обіді написали, що Джуліана покидає ростер Valorant, а ввечері анонсували Джуліану у CSGO ростері. До речі, колектив оцей G2, він проходив до анонсу. Через відкриті кваліфікації здобували собі місце, не мали інвайт, до речі, там є, але ми це в іншу серію вже поговоримо, ще одна команда дуже сумнівна, яка отримала інвайт в лігу, але виступає не під своїм тегом. Знову такі незрозумілі муви від вірменського клубу. А ось G2O я проходили через відкриті кваліфікації. Ну що, Леті, Ангелка, ситуація 2-3 на бомбі, бомба-то ставиться. Манка, Красуля та Джуліана буде у нас іти на ретейк. Проходить просто через виделку, а тут паска працює від Ангелки.
зачиняє двері і ще Леті відпрацьовує по красі. Ну і Джуліана, ситуація див-2, дуже важко буде брати цей клач. Вона розуміє, що з двох сторін її контролюють, але вона ставить голову по Леті. Невже тут ще є порох в перехівницях у Джуліани після Валоранту? Одразу повертається, тут ситуація просто на останніх секундах вириває Ангелка, полетіли кулачки. Ну і навіть якась критика, схоже за все, також летить у в адресу партнерш по команді. Другий раунд нападі є. На 10-те ми виходимо з таким дуже цікавим рахунком 7-2. Щось скажеш, коментувати Valorant чи КС? Слухай, друже, я Valorant не коментував. Це в нас таке питання треба до Юкіо, до Тандера, до Слаксера питати, чи у Серхмана зараз можна піти на третій канал іншомовний, спитати в нього це питання. Я не коментував. Ну, мене Valorant не притягує так, як CSGO. Це ж, мабуть, така і людина. Так, ну Леті Ханка в нас непогано вірвалася на апленд, навіть з двома фармганами, швидке встановлення бомби, але тут такий у відповідь форс також був від G2 Віку, але бачить дев'ятку прибирає в нас і К'йосу, там Ханка теж відзначилась фрагом, Манка залишається в соло, ЄМП-9, 7-5 статистика, і проти у команди це нереально брати, 5 девайсів залишає для себе. Навіть Джевелін, ще бачимо Дігл бонусом, ну і це третій у нападі вже присутній. Цікаво, чи буде у нас 2-0, чи ми ще побачимо мапу Інферно, нагадую, в 23-30, якщо у нас ця зустріч, звісно, закінчиться не пізніше 23-15, то ми без затримки почнемо в 23-30 Південну Америку, Фурія проти МАБР. Цікава, звісно, така загадка, хто буде новенькою у Фурії. Там Ольга забенчена, покинула команду, щось якийсь після Катовіці тільки Ольгу Родрігес, найкращу гравчиню турніру. Ну, по версії ШЛТВ найкраща була Ольга, а ЄСЛ віддали MVP Ані Думбаровій. Основній причині колективу ні. Ну, це логічно, тому що ну, віддати команді, яка вилетіла в півфіналі, гравчиня MVP, там не настільки в неї велика перевага була. Там рейтинг, схоже, навіть цікаво переглянути, що в них по рейтингу в неї було. А, ну в неї 1.29, але все рівно вони виграли для себе івент. Якось, здається, неправильно було б, щоб півфіналістка отримала лише MVP. Ну, слухайте, тут знову у нас Джевелін забирають для себе мінімум, вже роблять 4 раунди. 7-4 стає рахунок, другий тайм-аут використовує Альцест, коуч колективу Джевелінс. Ну і, до речі, переглядав тім-лісти команд перед стартом від організаторів списки, то там цікаві такі факти, що, наприклад, дозволено мати в заявці 10 гравчинь. Ну, це розумію, що можуть бути під час сезону зміни, але, наприклад, в Південній Америці є команди 7+1, тобто 7 гравчинь та один тренер. Тренер, якщо він чоловік, не може грати при будь-яких умовах, навіть якщо там ковід, форс-мажори, потрібно вносити заявку. І команди активних 10 слотів присутні на цьому івенті. І також є в Бразилії ще одна команда, яка 8 гравчинь заявила, один мікс в Північній Америці 8 гравчинь заявив, і в Європі є декілька команд по 7 представниць. Але от організації, команди, які працюють отак, знаєте, по-серйозному, вони ростер мають 5 представниць. Ну, там в той же час навіть Джевелінс мали дуже широкий вибір на заміну Дану, тому що жіноча польська сцена, вона найрозвинутіша в Європі, тобто представниць Польщі дуже багато, якщо подивитися якісь фасткапи, то по Європі більше у нас частина, звісно, представниць Польщі. Ну і в квалах теж було багато польських колективів. Ну я так беру для себе найкращу з найкращих, ну з тих, хто не в наві, звісно, це Леті, от знову на ваших екранах. За Entropic Queen себе дуже добре показувала, але тут і мінус якраз от новенька. Наві відлітає від К'йоси. 12-й раунд летить. Дуже швидкі раунди в нас демонструють команди. Це така відзнака, звісно. Знаєте, що це такі команди ще здебільшого, тому що є матчі, в яких дуже
часто граються дуже повільні раунди, можна дивитися усі 30 раундів міражу, там, де бомба становиться на 20 секунд до кінця раунду. А тут в цей час Ліна проспали трохи в нас, ну як так Кароліну було не помітити, віддати просто плент, що житу починають сипатись, і тут навіть поборотись можна за виграну половину, і ситуація 2-2, просто знову віддається в нас Манка, віддається К'йоса без бою, і це рахунок 7-5 на користь, це рівно G2 Оуя, але нас навіть Джевелінс, навіть близькі, навіть мають ці шанси перегорнути цю половину і закінчується з рахунком 8-7. Та навіть 10-5, 9-6 для них, вже будь-який рахунок, мені здається, він підходить. Ми бачимо вже 7-5. А тут пістолети ще. Ну, фактично, можуть ще собі швидкий раунд покласти. І це 7-6, і це проблеми. Так, блайн зловила Манка, до речі, ніяк не реагує на блайнди, на постріли. До речі, це проблема все рівно багатьох фімейл-плеєрів професійних. Вони все рівно якось їх тіпає трохи від гранат, від пострілів. Це на веб-камерах добре видно. Ангелка готова приймати зараз файт. Оп, перший пістолет прийняла. Тут другий, ну, К'йоса дотиснула з дігла зараз мейн зірку команди, головного, ну, хоча тут, ну, наймедійніша, це ж зірка, багато стрімить постійно, трансляції є, навіть зараз матч на польській мові цей коментується з їхніч каналу. Ну, і Вікторія ставить останню голову в цьому раунді, що шостий є, тому все йде за планом, бачимо, тренер швидко скоординував своїх дівчат. От, на жаль, теж і коучів не показують. Це було дуже цікаво. Але хто дивився Катовіцу на лані, бачили, дуже багато роботи робив Альцест. І психологічної, і якоїсь тактичної. Саме швидко координував в роботі своїх дівчат. Так, Расі. Байраунд. Байраунд, який вирішить все. Але тут у Наві грошей більш ніж достатньо. Вони можуть зіграти, ну, на останній раунд будуть грати вони з повним баєм. Тут гранат надропить скільки треба у нас, наприклад, та ж сама Ліна. Але Ангелку втрачаємо від хаєшки. Манко добре відпрацьовує по вулиці. Вікторія, так, Леті. Мінусують все ж Манку. Розмін відбувся. Джуліано. До речі, в G2 ярко виділити когось на позиції АВП не можна. Тому що в нас Манка не авапер. Ну, Джуліана здебільшого бере АВІ. Заз не аваперка точно. Ну, Джуліана ще й IGL. Тому, я думаю, вона спікнула собі цю роль у команді. Ну, авапер би їм не завадив би. Ну, чи було одразу прийняти рішення, що Джуліана буде на Авіку відігравати. А треба згадати, а хто в Бешікташі грав на АВП? Навіть не пам'ятаю. Тут поки що без проблем. От останній такий клуб, якому вони багато імпакту для себе вносили, був саме, ну, Іксет та, а, Іксет та Бешікташ. Зараз треба згадати, хто там в Іксет грав. А ще Петра, до речі, так. А, Петра, так, на АВП була в Бешикташі і в Іксетах. Так, поки що у нас виходить рітейк в будь-якому випадку. Ханка, неймовірний фраг від, поки що, найспокійніший в команді, в плані, мені здається, коли стресові ситуації, але на ланах дуже емоційно, так, за заводила публіку, дуже багата підтримка, кожен матч, навіть Джевелінс, був при повному залі. Так, їм виділили невелике приміщення, звісно, це була на Сподек арені не мейн частина арени, але їм там в рамках Катовіца фестивал, їм дали таку, там, де була виставкова зона, де там Intel, де інші там партнери заходу ставили свої стенди, де було багато ігрових зон, їм виділили дуже велике місце, там більше, ну,
десь 500 сидячих місць, але от на матчі навіть Javelins були, навіть стояли люди, навіть організатори приносили ще стільці, тому що от Польща підтримувала своїх співвітчизниць дуже швидко. Так, вже ми визначили, що Петра в нас виконувала роль АВП. Колективах. Ну, до речі, вона, значить, то закінчила кар'єру зараз, як і Мімі Мічела. Так, поки що в нас тут знову з перевагою для себе діють дівчатка із колективу Navi Javelins. Славетний сторіч жіночого кіберспорту. О, а що у нас бот сердечки видаляє? А, просто однозначно обізнано розповідаєш про Valorant. Ну, я просто слідкую за... 8-7 виграла половина за Javelins. Слухай, я тут почитаю зараз трохи чат. Кричу, Міраж. Друга половина, друзі, нереальний камбек від Javelins на першій половині. І починали 7-2, закінчили 8-7. Невже отак нас хочуть побити?
такому бистренько, швиденько, не затримуючись зараз, навіть там до 11, заберу для себе мапу Щенюк, свій вибір, і далі підуть дивитися вже, переглядати демки інших опонентів. Ліна у нас тут одразу ж два фраги робить, Красуля відповідає по Кароліні, ну і тут Джуліано розібралась з Летті, ситуація з більшості для колективу Джиту. Але от втрата даблберет, ой, тут і навіть даблберети не потрібні, вибивається бомба з Красульки, тут відповідь від Кьоси дуже швидка, в вентиляції знаходиться Ханка, бомбу відноситься на аплент, ну через вулицю, через мейн зайти і забрати для себе приємну позицію, ну от вам і навіть може вигравати ще з пістолет, коли треба перестрілювати добу, ой-ой-ой, ну як же вона ставить, але, на жаль, не вийшло. 8-8, зрівняли рахунок в нас G2, мають встановлену бомбу, мають виграний раунд, непоганий запас по грошах, ну а Віку бере для себе скаут. Цікаве рішення, звісно, планують швидше, ну так, це вулиця, скаут вулиця, і... Але, ну, добре, як же летіло у дівчат з Наві зараз в цьому раунді з юспів. Близька була в нас Ханка перетягнути цей матч у свою копілочку. Саме цей раунд і вже зробити приємний рахунок 9-7. Але нічого. Інтрига в матчі зберігається. Подивимося. Але тут Ліна прострілами мінусує Джуліану. Чи, ау, ще через вентиляцію. Як же вона нашивала по опоненці. Шведка, звісно, цього не очікувала. 4 дігли та один скаут. Скаут, бачимо, знаходиться в гаражі, буде курсувати по вулиці постійно, той же час, ну, такі дуже зручні девайси для G2, щоб забирати для себе якусь праваху. Так, Віку. Не було голови, другий раз, ще другу гравчиню вона дуже сильно піднакинула, і тут нас вже відправляються на наступні на встановлення бомби потроху G2 Оуя. Летті вривається, може увірватися з фармганом, до речі, трофейний фармган від Джуліани. Плюс хоч якась зброя, тут, звісно, повністю постплен ситуація дуже зручна для G2. Манка зручно під акваріум стає зі своєю тіммейткою, Заз, оп, на мінус X-Ray, але Ліна продовжує тут без шансів. 2-2 ситуація. Дуже червоні дві гравчині. Ліна закриє у нас зараз акваріум, простріли. Але це Галіл. Це Галіл у Ліни, але він без набоїв. І, ну, з діглом дуже важко було. І це 9-8. Такий дуже близький форс міг бути для Джевелін. А гроші є, можна спробувати до 2000 зараз. Ну, а в той час там просто доберу для себе девайси G2. Так, я бачу там критику в чаті, що я там і деякі моменти завтикав, там, що там десь про стікера розповідав. Ну такий, я ж кажу, у нас трохи більш очоловий формат цієї ліги, тому так, треба було трохи більше проінформувати. Бачу багато в чаті нових глядачів, які трохи навіть там ще поки не настільки в'їжджають у тему, не настільки жіночого CSGO. Тут він буде півтора місяці йти сезон, тому буде багато будемо коментувати. Два рази на тиждень, середа та четвер. Подивимося, як буде з переглядами та взагалі там по часу, по іншим турнірам, тому що теж коментатори треба відпочивати. Мабуть, і Північну Америку почнемо коментувати. Чи буде тільки десайдери в нас регіональні по Америці. А ось Південна та Європа, у нас будуть усі матчі, одна лінія буде завжди точно. А Ангелка, Летті навіть зробили фраг, Летті знайшла для себе Галіл, але ситуація 1-2 для Ангелки, бомба встановлена, Красулька за вентиляцією, але її контролювала Манка, і Олександра дуже вправно нас забирає 10-й раунд у копілочку G2, і це що в нас, мапа Інферно, чи як так?
Так, Віку мінусує Манку. А Джуліана. О, ну тут Віку не розуміє знову, що у нас позицію снайпера. Пробують якось вибити звідти Вікторію. Так, оп, бачить першу голову, але не влучно. Джуліана дуже багато демеджу, ну тут дуже легко для Ліни було. Що якось не полетіло. Ну, вибачте, це вам не Valorant, це вже CSGO, тому у нас Джуліана треба якось адаптуватись знову, бо зараз там практикувалась ще з минулої. Минулого грудня вона якраз під час Global Finals другого сезону, який у Йонкопінгу відбувався, вона навіть там була присутня як глядач, то вона тоді заявила, що повертається у CSGO. Це було навіть у листопаді, 27-30 листопада. Вона сказала, що це вже повернулась практикувати CSGO і буде збирати стак на третій сезон. Ось ми бачимо, стак достатньо сильний зараз, і шанс в них все ж засноуболити половину, але тут проти девайсів знову ж навіть побиті гравчині, 4 майже, ну, майже фулова літі, але мені здається, ну це не проблема. Цих два хелспойнти, є армори, бомба становиться красулькою на воді. Ну і зараз теж з красулькою достатньо давно грає. Тут що цікаво, у красульки за на її 21 рік 5 років професійної кар'єри мінімум в неї. Тобто вона дуже рано вийшла на професійну жіночу сцену. Ангелка, ну тут розмін і просто... Перший в захисті. Перший в захисті, такий важко видихають в нас Ліна. Ми ще розуміємо. Віддали непотрібні раунди на початку. Таку серію в 3 раунди подарували. Ну тут вже в нас з'являється девайси, з'являється економіка. 4 тисячі залишається у Ліни. Вона докупила для себе гранаток, армори, дефюз кити. Також бачимо присутні. 4 других армори, так, тільки лише Віку залишається з першим. Ну і це раунд буде проти таких от недефолтних пістолетів. 2 текнайни. 4 смоки. А, це вулиця. Це зразу бачимо малюнок раунду. Все на вулицю. О, технічні трохи не гаразд, але це перший день. Там вже повідомив адміністраторам турніру, що в них... Стопає картинку час від часу, сказали, що вирішать якомога швидше. Ну що, Ангелка розкидала одразу красульку, Кьоса відповідає по Ангелці, ну знову розмін, Кьоса знову підстрахувала, але це 1-3. Ну, було близько, 25-11, до речі, непогано для нашої співвітчизниці, демонструє перфекту гру просто, перфект гру на... Мапінюк. Ми бачимо, комфортно себе відчувають G2, тому вона як ми... Хоча знову рахунок 10-10, але це більш... Більш вправніше вони грають на цій мапі, ніж на мапі Міраж. От нам нагадують мапи. Третій Інферно ще потрібно буде десайдером. Ну і там у паралельних зустрічах у нас начебто... Для себе проти MVP першу зустріч закрили Enigma Galaxy, але вони дуже довго якось грали. А от Big Ekipa очікувано проти Aces'ів. Aces колектив називається, проти Мікса європейського. До речі, в Aces якраз 7 гравців, 7 гравчинь у ростері заявлено. Оп, дочекалось, поки закрилось вікно. У нас манка. Ну і перший Олександр буде проходити... Оу, навіть не в секретку, а тут, опа, Кароліну там вона знімить. Але там Джуліана була швидше. Контроль вулиці вже є. Ханка з дев'ятки виходить. І не знають вони про те, що саме манка в них знаходиться в спині. Манка. 16-13 Міраж забрала для себе Enigma Galaxy. Ну, такий щільний рахунок. Ну, як буде зустріч Enigma, то про Enigma ще трохи більше тоді поговоримо. О, бачимо, в чату інформаційні хвилинки не подобаються, коли я роблю якісь інформаційні хвилинки стосовно команд. 3-3 ситуація. Але тут на рампу може вийти в нас з-під дев'ятки манка. Знову дуже багато контролю подарували саме Олександрі. Ангелка.
Оп. А от Ангелка у нас просто камбеки в цьому раунді. А і нас втратили ще Ханку. Так, для Віку дуже складна ситуація. Вона трохи у бутерброді. Ну і тут Олександра Круспе просто герой цього раунду. Хоча два фраги зробила, але дуже багато знову ж контролю. 11-10. Ще один раунд, але гроші присутні у Джавелін. Бачимо, вони все рівно закупають. Але треба економити. Так, там треба краще зараз в недефолтні пістолети спробувати зіграти. А там вже подивитися, як буде далі. Ну, а BIG на 16-8 оверпас закрили. BIG теж будуть. Чекаю матч BIG, коли будемо їм на саме з трансляцією. Звісно, якісь повтори. О, на каналі BIG буде повтор, тому можна буде передивитись його. Ось, то вони там дуже цікаве підсилення зробили з Джосі. Представниця Бразилії приїхала в Європу. Тому цікаво буде подивитись на Berlin International Gaming саме у цьому сезоні. Ангелка! Таку добра шпарина у вікні, одразу мінус К'йоса. І ось так вам дуже легко вийшло для Анжеліки. Два девайси вибили. Опа, К47, ще і флешечка. Заск. Контроль скелі. Знову дуже багато тиску через дах. Але от втрачають там ліну. Ситуація в 3-3. Але це 2К47. Знову ж, які можуть наробити шороху. Мінус манка. До речі, заск. Ну тут спина. Проспала спину. Ситуація 2-1 для Ангелки. Все ж перегорнули для себе. Оце таке шведське дуо, грають разом з 2010 року, грали разом. Заста Джуліана, Ангелка розуміє, що з дев'ятки вийшла. Перша. На сейв, відправляється просто на сейв. Чи буде ретейкати до кінця? Оце цікаво. Тому що от вона виходить, нас в мейн повертається, і дуже агресивний стиль. Нас повідують навіть Джевелінс. Взагалі в цій зустрічі так пробують домінувати. Всі натиснути, тому що ми бачили, от минулому сезоні вони і сейвили, вони і якось більш обережніше грали, але вже не, от не в цьому сезоні. Срібло Катовіці є. Фаворитами зустрічі вони вважаються. І, до речі, а що в нас тут? Наш партнер GGBet подумає про цю зустріч. Плюс 200% на депозит, не забуваємо по промокоду AMC до наступного поповнення. Ну і 1.34 все рівно на перемогу навіть Javelins, 3.09 для G2OUYA. Навіть, знаєте, я вам скажу так, що не зменшився на G2, але збільшився трохи на Javelin. Якщо зрівнювати з першою мапою, і бачимо, незадоволена Ангелка. Але ж буває, ну буває, але два раунди вони знову ж віддали своїм опоненткам. А Ліна. Оп, поїхала у нас одразу з розміном К'йоса у блайнді. А далі у нас тут Джуліана. Так, Віку. К'йоса дуже червона ситуація. І там Леді у відповідь червоненька. Ну, до речі, Ангелка, ну, очікувано б'є двадцятку у нас. Леді, звісно, без спейс. На першій половині була, вона не мала ніякого простору для дій. Ну а тут нас тут солярик К'йоса заливає зі сторони G2. Так прикольно, що в нас навіть вже буде таке дербі між двома організаціями, класичне дербі між навіть G2. Це цікаво, жіноча сцена збільшується, там сьогодні був твіт, які мультигеймінги позаходили у дисципліну. Так, ну поки що дуже зручний розмін, звісно, для Javelins. Віку все ще 9, але ой-ой-ой-ой, вентиляція, Ханка. Дуже багато залежить все від саме... Вже не залежить. Вже не залежить, і Віку... Ну тут, знаєте, АВП був би хоча б якийсь там сайленсер чи тридцятка, можна було б бити. Оп, пістолет полетів. Не влучила по першій. Дефюз кіти відсутні, ще й втрата АВП 13-10 за колективом G2. І невже це в нас революція на мапі Нюк? Розмін піками може відбутися. І ми побачимо ще мапу Інферно на Десайдер. Третій таймаут від Альцеста.
Тепер треба тут коучу знову увімкнутися. Але тут, ну, якщо тут буде по сценарію камбеку першої половини, то, звісно, зараз після тайм-ауту полетять в нас суперстратегії від Джавелін. А там по 3000 суперстратегію не сильно вийде розкрутити. Ліна, 21 фраг, та також добиває дуже добре. 116 АДР. Постійно бере участь, виходить це у кожному раунді. Ну, скільки, 24-й? Ну, менше так, менше одного фрагу на раунд, але постійно якийсь демедж вона вносить. Але там за рахунок мультикілів, потім, ну да, середній демедж за раунд у нас і вирівнюється. В той час як Йоса 115 також має, а далі якось так дефолтненько все у нас для дівчат обох колективів. Так, Вікторія. Полетіли. Простріли. 5 діглів просто вирішують нічого не видумувати з якимись там фармганами, не ризикувати коштами до... Як ми бачимо, майже усі до 2000 затарилися, але там є 2500, Хонко. Ну як же добрий Ханка, але ну зас тут перша, звісно, дуже щільний у нас. Та ні, це дуже погано. Це дуже погано. Ще й Леті втратять. Хоча б один фраг спробувати треба пробити, але тут Ангелка згорить на молотові. І 14-10, оп, тут з'являється у нас PGL Краков 2017. Графіті таке легендарне. Трохи графіті, ще там... О, а хто там в 17-му році грав G2, то ще згадати треба. Хто тут? Росіянка? Красика... А, ну вже чат відповів, так. Красі. Три хати. Так, три хати на G2 можна зловити, але це на перемогу серії. Це не на мапу коефіцієнти, тому не забуваємо банер під трансляцію. Ну і, до речі, у нас ще меч залишився. Тому дивіться також банер під трансляцію, світшоти, шапки та худаки, брендовані Майнкаст. Тому беріть крутий мерч, ну і не забуваємо, що 50% прибутку відправляється напряму на допомогу Збройним силам України. І мерч купуєте, кайфуєте, і ще нашим захисникам допомагаєте. Ханка, ну це байраунд, найважливіший байраунд на цій мапі, ну і без Ханки, звісно, він буде відбуватися. Втратили єдині дефюз-кіти. Поки що навіть Джевелінс, ще й Ангелку дуже так зас прокинулась. Пані Тюрки у нас, ну, повернулася у цю серію саме на мапі Нюк. Перебукувала, так? Перебукувала трохи. Згоден з паном Русланом в чаті. Але Ліна... Вибуває другу вже грати. А це бомба! А це бомба випадає у нас на вулицю. Ліна повинна була бачити. Але знову ж трата Леті. Ну, Леті не найкращу мапу, звісно, для себе зараз проводиться. Ситуація 2 в 2. Віку за ВП. А де у нас Вікторія? А Вікторія виходить з гаражу і знову не влучає. Ну, як же так? Дуже погано. Теж якісь нерви, схоже, починаються для дівчат. Але Ліна рятує у нас ситуацію. Банка в соло. З дверей вийде в нас Вікторія. Добрий таймінг для себе ловить аваперша. Колективу навіть Джевелінс, бомба все рівно встановлюється. І ну що, треба ретейкати, друзі, проти Олександра. Але Олександр, подивимось, чи візьме вона один в два, але не знімає голову Ліни. Але тут, звісно, Віку найважливіший шот, як мені здається, у половині. Найважливіший постріл, вона не хибить. І все рівно зберігає для себе економіку навіть Джевелінс. Вони закупляться знову в нуль, але це... спроба ще раз за дефатись. І тут Джампі протиснув перший раз тайм-аут за зустріч. Ну, хоча у нас не розкидується тайм-аутами. G2. На першій мапі там ні про що спілкуватись не було на першій зустрічі. От саме на першій мапі. А ось зараз так вже шведський коуч перший тайм-аут для себе ставить. Три раунди серії б непогано було б дати Джевелінс. І якщо вони, звісно, хочуть зараз переводити все на 2-0. Ну, чи нас буде чекати? Ортані, як там збірна? Так, виконуючи обов'язки. Ну, до речі, а це ж, значить, то вперше у нас в футболі, що один коуч у молодіжної та у національної збірної, так? Про це я так по футболу не сильно слідкую. Але це, значить, то вперше.
ну, виконуючи обов'язки національної збірної Шаротань. Та Ротань у нас коуч молодіжний, тобто це він коуч двох збірних. Що чекаємо, там, начебто, скоро якісь кваліфікації, будемо втаплювати за своїх, звісно, у футболі. Так, зараз ще один смок на сходи, Ліну, як же її тероризують зараз. Сайт, а вона побачила, що це все зас, але вже було запізно. Все рівно один фраг зробила, вирівняла ситуацію, зонують в нас шведку. Ну і тут Ангелка повинна приймати. Повертається, звісно, під роздягальню. Кьоса буде закривати спину, чекати якийсь піджим з мейну. Може колись Валерій Васильович, але я не впевнений. А, Валерій Волобановський, так. А, він ще тренер ФК Олександрії. А, Ротань в нас на... розбирають. А, начебто так. Ні, але ні. Там начебто пан Ловановський, він тренував Динамо і збірну, я пам'ятаю, таке було. Але ще б і молодіжку. Ну, треба подивитись просто. Добре. Ситуація 4-4. Непогано тримаються поки що Джевелінс в раунді. Час завжди грає на їх користь, але на кількість гравчинь у раунді. Ситуація меншість для захисту. Ханка буде нас пробувати приймати якось своїх опоненток. Йоса звільняє Ангелку. Ну і ще Ханка відбиває трохи. Браво. Браво. Тут в нас Манка билась до кінця, але Віку Соло знову виживає в ситуації. Одна остання в нас зі сторони захисту і бере надважливий 12-й раунд, тому що, ну, до 15-го відпускати на рахунку. До 14-го, до ситуації паритету відпускати немає сенсу взагалі. В нас другий тактичний від G2. Тобто от на 14-14 віддати, добре, там 15-й G2, це не так критично, там пауза залетить, ще у нас є... Один тайм-аут від Джавелін, в той же час, як от G2 друге для себе використовують. Тому що, але там бай буде в будь-якому випадку, мабуть, там ЗАС максимум може отримати фармган. Ну, там Джуліані дропнуть фармган, швидше за все. Чи вони без утіліті, там армор купляється для ЗАС. А там Галіл можна, в принципі, купити. Так, Галіл вона купляє. Ну так, Галіл і мінімум гранат. Ще залишають по декілька соток. Ну, 1500 на всю команду залишили. Ось так от. Поїхали далі. Знову ж треба подякувати нашим глядачам за те, що приходите на трансляцію. А, капітану Джевелін, Ханка чи Ліна? Начебто. Ханка чи Ліна? Начебто і не змінювався IGL. Ну, взагалі, без проблем розбирають ці фармгани від Ангелки. Просто неймовірно. А знімають, знову ж, ще й добивають красю. Залишається Джуліано у соло, капітан та снайпер колективу G2, але так ми бачимо, це не характерно, звісно, для неї буде грати за ВП, тому, мабуть, не знаю, мабуть, ця роль буде плавати у команді, ну, чи Джуліано буде до кінця тиснути авік. Вибиває вона Ханку. Та, Віку, інгейм-лідер. Ось, вона і АВП, і інгейм-лідер у команді. Ось, згадав. І мені це зараз перевірив, навіть Ліквіпедія це підтверджує. І в цьому ж, у... У влозі це було, так, що в старому влозі. Хоча, розумієте, могли навіть Джевелін спробувати взяти для себе саме чистого IGL в команду. Ну, це 13-й раунд, майже зрівнюють рахунок, 3 девайси зберігають. Вони могли брати не Летті, спробувати взяти IGL Entropy Queens. І тоді, в принципі, Віку більш концентрувалась би на АВП. Але на все рівно, по міркам жіночої сцени в Європі, кращий авік – це тільки Анна Думбарова з Нігми Гелексі. Тому, в принципі, Віку добре виконує свої обов'язки капітану. Та й плюс, в принципі, там і підколити може і Ліна, і Ханка. Ханка теж на ланах, особливо це помітив, вона дуже активно інформує постійно. Тому, мені здається, там з Ханкою на двох вони трохи
ділять, ну, браво, мінус Манка, мінус Заса, це, ну, це пістолети, ми розуміємо, ще й Тріпл Кіл залітає по Джуліані. Невже в нас тут, ну, дайте ейс вже Вікторії, давайте спробуємо якось пробити. Плюс 5 для снайперчині, але вона, от бачимо, відступає на релоуді, її підстраховує Ангелка, але тут Ханка приймає виделці першу, другий повинен розбиратися, і це два фраги для гравчині Наві. 14-14, знову камбек ми бачимо на половині, під кінець половини прокидається у нас Наві Джевелін, знову там Альцес якусь трохи магію Counter-Strike на буткемпі зробив для дівчаток, пояснив, мабуть, якісь ключові моменти, збив темп, Альцес, це ж його відмічають як батька в команді дівчатам, ну, це в контенті з командою, в логах, вони казали, що Альцес неймовірно гарний коуч, який прийшов до них після першого сезону, там була в них зміна, значить, то інший тренер виконував обов'язки коуча. Зефір, так, Зефір був коучем, але ця зміна пішла на користь. Торі шашлики робить. Так, да, смажить шашлики в нас Вікторія, просто розносить. А 24 фраги у Аваперки, більше тільки у Ліни і Ангелки на один фраг. А тут в нас тут час дуже впевнено. Знаєте, тепер найважливіший раунд для G2. Вони так віддали непогану таку, дуже потужну серію, злили просто своїм опоненткам. Звісно, досвід, комунікація. Тут декілька, ну, максимум, ну, 2 місяці разом грають G2. Треба, звісно, поцікавитись у Манки цим питанням. Але тут знову, от бачимо, розбирають без всіляких проблем. Крася виб'є нас Ангелку, але тут будуть тиснути. Тиснути треба під дев'ятку, але тут Фіоса зустрічає з вулиці. 2-2 ситуація, вирівнюючи, і мінус АВП колективу навіть Джевелінс. Ну і тут треба Ханці. А от з вентиляції. От знову, чи буде перевірка вентиляції? Повинні було вже запам'ятати, що Ханка сидить постійно у вентиляційних коробах. В цій ситуації. Ой! Як же легко це просто в нас зі сторони. Ну чому дев'ятка так просто програє найважливіший раунд? Але ні, вони перші беруть 15-ти. Кьоса. Наша співвітчизниця виводить на мапоєнт. Колектив G2, Джевелін зможуть закупитися, але в нас тут дуже ризик великий саме відправитись на інферно. І подивимось, сталеві, чи як, наскільки зараз сталеві нерви у Джевелінс. Пармган для Летті. Вже от Ангелка отримує сайленсер, тобто вона буде грати. Ну, маневрувати почне зараз, тобто Ангелка, Літті просто поставлять під будку, швидше за все. А, ну і під на плент залишають. Віку, розмін від Джуліани, от тут дуель АВП відбулася, Скеля відіграла в нас, ну, набагато краще, але ж знову вибили Манку, яка теж багато імпакту вносить, 21 фраг навіть, але 30... Кьоса, 34? Та камон! Жіночко, що ви робите? Нащо ви так знущаєтесь над своїми навіть партнерами по команді? Стільки бити. На Ханка мінус ЗАЗ, знову ж розмін від Кьоси, 35 фраг в копілочку українки. Ну і Летті, дуже важливо зараз би прийняти плен, тут другої спроби не буде, не можна вже помилятися, чи це мапа Інферно, чи це додаткові раунди. Отак, от перша ж серія на турнірі, одразу ж доди можливі у нас на мапі Нюк. Летті підіймається по сходах, красулька перевірила нишку, бомба відкрита ставиться під веделку. Ну і що там, Джуліана контролює рампу, але знову ж нас дві представниці Джевелінс уже на мінус першому поверсі, великі двері відкриваються, бачать бомбу, як же вона так і манить. А дівчаток, оп, красуля була трохи в бланді, Джуліана мінус Ангелка, 1-3 ситуації, це 16-4, це камбек від G2 на другій мапі. Демонструють нам дівчат з цього колективу, задоволені, Заза ж підірвали, щось пішла. Дуже зарано покинула. Дякуємо режисеру. Ну і отак, ще навіть титули бачимо від Джуліани. Кьоса всім передає привіт фанам колективу G2. Ну і чекаємо, що в нас буде